Вітаю всіх, хто зараз разом з телеканалом МТМ. Опалювальний сезон у Запоріжжі триває вже понад тиждень. А значить, суми у платіжках запоріжців збільшаться, а період зараз, мало сказати, непростий. Разом з тим, своєчасна оплата комунальних послуг під час війни є запорукою нашої економічної та інфраструктурної безпеки на рівні з іншими факторами. У Мінсоцполітики запевняють, попри воєнний стан, українці будуть із субсидіями. Хто зможе отримати, як адаптували механізми надання допомоги під реалії війни, розкаже моя гостя. Це Лілія Примушко, заступниця начальника управління соцзахисту Олександрівського району. Вітаю вас, пані Лілія. Добрий день. Отже, в чому полягають особливості надання субсидій на оплату комунальних послуг саме в період війни? Можливо, відбулися якісь зміни у цьому плані? Змін відбулось не дуже багато. Найголовніше, ті люди, яким повинні були здавати у травні місяці, всім подовжена субсидія в автоматичному режимі. І районні управління міста вже розіслали смс-ки повідомлення про те, що субсидія призначається повністю на 12 календарних місяців. Це з 1 травня по 30 квітня наступного року. Зараз люди отримують смс-ки про призначення субсидії за жовтень або вже в майбутньому буде за листопад. А також важливі зміни відбулися з приводу того, що на окупованих територіях, щоб люди не залишилися без підтримки, субсидію там, де не мають можливості працювати управління соцзахисту, субсидію нараховують в автоматичному режимі Міністерство соціальної політики на ті самі рахунки, які люди отримували до того. Також важлива зміна, якщо в період військового стану людина звільнилася або втратила роботу і в обов'язковому порядку стала на облік в центр зайнятості, заробітна плата не враховується, а враховується розмір отриманої допомоги по безробіттю, що значно збільшує якраз розмір призначеної субсидії на майбутнє. Також важливою зміною є те, що раніше субсидія не призначалася у разі, коли людина, член сім'ї, який входить до складу домогосподарства, перебував за кордоном, ви, мабуть, пам'ятаєте, понад 60 днів. От якраз на військовий стан, оскільки у нас дуже велика евакуація людей, можливо призначати субсидію на ту людину, яка залишилася, і неважливо те, що людина перебуває наразі за кордоном. Просто на них не нараховуються соціальні нормативи. А також, якщо в складі сім'ї є або в складі зареєстрованих є особа, яка наразі мобілізована, грошове забезпечення військовослужбовців не буде входити до доходу такої сім'ї. Ви сказали, що тим, хто отримували субсидію, вони будуть отримувати її, перерахували в автоматичному режимі. Автоматичному. Але якщо відбулися якісь зміни, які ви зараз зазначили, тобто втрата роботи, мобілізація або ще щось, то треба якось вам про це повідомити. Так, а мають право. У разі зміни складу сім'ї, наприклад, виїхала особа, яка в травні або в червні субсидія розраховувалась разом з бабусею та, наприклад, її працездатною особою та онукою. Ця особа виїхала за кордон і невигідно нараховувати субсидію бабусі з цією донькою. Тоді вона має право подати новий пакет документів. Якщо це особа, яка у нас така мобільна, і вона має можливість звернутися через Міністерство соціальної політики, сайт, або через Дію, тоді це взагалі дуже швидко, зручно, ну там обов'язково наявність кваліфікованого цифрового підпису. Зробити його не так важко, це приватити 24 або ОСЯ-24, тобто це через спеціальну вкладку «Бізнес» це не важко. Або має право звернутися до 30 листопада, також у нас будуть зміни якраз у цьому періоді, до органів управління соцзахисту у письмовому варіанті. Ми приймаємо буквально останній тиждень. Чому? Тому що 25 числа кожного місяця ми будемо закривати субсидію по листопад і передавати призначення до Міністерства соціальної політики для того, щоб людина встигла отримати своєчасно вже у грудні на пенсійні картки або на поштові відділення. З 1 грудня міністерством передбачено, що займатися буде нарахуванням і призначенням прийому документів вже органи пенсійного фонду. Там передбачена пошта, та ж сама Мінсоцполітики, Дія, але є такі нюанси з приводу того, що можуть залишитися на прийом документів уповноважені особи виконавчих органів. Тобто можливо, що щось ще буде розглянуто в нашому місті,
місті, що це залишиться за нами. Наразі пенсійним фондом вже з 1 жовтня виплачується субсидія. Люди взагалі не відчули різницю між тим, коли ми виплачували через Міністерство соціальної політики або пенсійний фонд. Вона виплачується своєчасно, як тільки централізовано надходить фінансування з Міністерства соціальної політики. Пенсійний фонд готовий, в принципі, вже. Вони відвідували управління соцзахисту, тобто людям взагалі переживати немає необхідності. І якщо ми вже розрахували субсидію по квітень, у зв'язку з тим, що функціонал передається до пенсійного фонду, людина не зобов'язана звертатися до органів пенсійного фонду. Тобто це автоматично. Це все буде централізовано через бази. Я правильно зрозуміла, люди на окупованих територіях, ті, які отримували, теж будуть продовжувати отримувати через це централізовано відбувається, оскільки ми кожного місяця бази закриваємо на момент початку війни. Тобто це були січневі бази, вони були своєчасно передані до Мінсоцполітики, і Мінсоцполітики вже мало повний перелік субсидіантів з розмірами субсидії. Тобто вони продовжують платити, там спеціально є формула, яку розраховують, і в них є також рахунки цих заявників, і автоматично просто ці люди отримують субсидію. Це надходження коштів на картку? Так, на картку. А на куди картку вони сплачувати будуть? Не всі ж там платять? Майже всі. Навіть які виїхали, ми бачимо, що через банкінги вони все одно комуналку сплачують. Порядок оформлення субсидії для тих, хто, можливо, вперше буде це робити. Як ви приймаєте документи? Це в електронному варіанті, онлайн, чи приходити до вас треба з якимось переліком? Можуть і прийти. Перелік дуже незначний. Це обов'язково наявність паспорту або будь-якого документу, що посвідчує особи. А при собі мати ідентифікаційні номера, реєстраційний номер облікової картки платника податків та рахунки, через які особа отримує комунальні послуги, на які сплачує. Вся інша інформація просто зазначається в бланках. Це заява та декларація, обов'язково спеціалісти в цьому допомагають. Або через Дію. Через Дію у нас незначний відсоток наразі надходить. Це близько 10% від усіх звернень. Проте я вам скажу, що якщо взяти, коли тільки це було десь 2 роки тому було застосовано в управлінні Мінсоцполітики, то у нас і тоді дуже багато було відмов, оскільки людина не заповнювала всі розділи, то вважили нас настільки досвідчені, що в принципі 99% це буде позитивно розглянуто від тих заяв, які люди насилають нам в електронному форматі. Освоїлись з Дією. Так. На які види комунальних послуг розповсюджується субсидія? Майже на всі. Не включається там домофон, не включається телефонний зв'язок. Це управління багатоквартирним будинком, якщо це ОСББ або керуюча компанія. Це утримання будинків, у нас залишились деякі ще ЖБК. Газопостачання, холодне водопостачання, гаряче водопостачання, абонплата, ніхто ще не відміняв, теплопостачання, вивіз сміття і всі можливі абонплати, які тільки додаються, це холодне водопостачання, всі інші таки ж, вони повністю все входять в розрахунок субсидії. Що треба знати про порядок врахування доходів при призначенні субсидій? Наприклад, ті ж самі мобілізовано когось з родини, звісно, дохід змінюється, не враховується. Як воно враховується? В обов'язковому порядку, оскільки ми отримуємо інформацію про доходи централізовано, людина нам нічого не подає, будь-яких документів, це все передбачено за ідентифікаційний номер, ми отримуємо через органи Державної фіскальної служби. І оскільки підсаджується повністю весь дохід, який був відправлений, своєчасним звітом ДНДФ, то для того, щоб не враховувати певний дохід, наприклад, це сплачені або отримані аліменти, та сама у нас мобілізація, людина нам повинна принести документ, щоб ми вже з того розміру, який ми отримали, ми просто вже в ручному режимі будемо виокремлювати, чим збільшимо, звісно, розмір субсидії. Тому що таке субсидія? Це різниця між сплатою за комунальні послуги, але вона там є певні соціальні нормативи, це не 100%, які людина отримує в платіжних відомостях. І його середньомісячним обов'язковим платежем, який ж також вираховується індивідуально, і він становить, наприклад, від 4%, якщо людина дуже маленька, вже просто йде дохід, ще й багато неповнолітніх діток, до майже там 120, якщо там якісь продажі вступали в цей період зазначений.
Кому можуть відмовити? Відмовляють. В принципі, не змінилася у нас відмова. На жаль, дуже багато зараз запитань у нас при первинному зверненні щодо скасування відмови в заборгованості сплати комунальних послуг. Ні, це залишилося. Єдине, що збільшилося, якщо раніше це було 340 гривень за всі комунальні послуги, можливо, людина могла мати таку заборгованість, то наразі це 680 гривень. Але наявність такої заборгованості – це не значить, що людина повністю позбавлена права. У неї є можливість, наразі працюють повністю всі організації надавачі послуг. Вони зацікавлені в тому, щоб людина отримала субсидію, оскільки це в майбутньому сплата комуналки. Це укладання договорів реструктуризації. Або це, ну, якщо це якась невеличка сума, тоді людина просто сплачує квитанцію, і оце отримання цих квитанцій протягом місяця дає нам можливість призначити людині субсидію навіть з наявною заборгованістю, проте вона заборгованість просто сплату зараз вирішує. А також у нас є обмеження по площі домогосподарства, на які призначається субсидія. Якщо це будинок, це 230 квадратних метрів, не призначається, є виключення. Якщо це квартира, це 130. Призначається у разі, якщо там проживають багатодітні родини або це прийомні сім'ї. А також можна відмовити, це наявність на перше число місяця звернення у будь-кого члена сім'ї депозиту, що перевищує 100 тисяч гривень. Дуже багато людей переходять, якщо приходять за консультацією до нас, вони тоді просто або зменшують суму депозиту, або переводять на поточні рахунки, тобто наявність інших коштів на поточних рахунках не позбавляє субсидії. Тобто ми не вимагаємо знімати повністю всі кошти з банківської системи і тримати все вдома. Також не буде призначено у разі, якщо у заявника або у члена сім'ї в наявності два житлових приміщення. Звісно, це не стосується зруйнованого житла, яке обов'язково треба повідомляти і мати відповідний акт про те, що житло зруйноване. Не призначається, якщо у будь-кого є в наявності транспортний засіб, з року випуску якого не минуло 5 років. Або два транспортних засоби, з року випуску якого не минуло 15 років. А також не призначається, так і залишилось особам, які у нас субсидія, коли розраховується, враховується певний період для врахування доходів. Наприклад, зараз, жовтня, ми врахували повністю всі доходи, отримані за перше півріччя поточного року. І якщо в складі сім'ї є працездатна особа, у якої менше ніж 3 місяці відсутня якраз сплати ЄСВ, то, на жаль, така особа не буде мати право, взагалі все домогосподарство не буде мати право на призначення субсидії. В такому випадку якраз ми рекомендували, щоб це було або звільнення, або людина втратила роботу, і якраз приходили в центри зайнятості, отут якраз і включається ця допомога по військовому стану, і ми будемо розраховувати розмір допомоги, який був виплачений перед місяцем звернення. Тобто такі маленькі лазєчки, вони є майже з кожного не можна. Якщо безробітна людина, вона обов'язково має бути на обліку. Центр. Якщо просто так. Безробітний, ти не стоїш на обліку, ти не можеш отримати субсидію. Виключення є, у нас є певна категорія людей, які наразі за станом здоров'я не можуть перебувати в центрі зайнятості, тоді для них і це, наприклад, довідки певні йдуть ЛКК, або це йде довідка з диспансеру, де людина нарко- або алкозалежна, надається довідка, тобто такі люди будуть мати право. Тобто людина за станом здоров'я або за психічним станом, ну, немає можливості працювати. У всіх інших випадках, так, це обов'язково центр зайнятості. Внутрішньопереміщені особи. Багато дуже людей прибуває з окупованих територій, вони тут живуть, знімають квартири і теж сплачують комунальні послуги. Як їм бути з субсидією? Повністю все те, що не можна, включається і на них, тобто і заборгованість, і все наявність по житлу, по транспортному засобу. Єдине, що для них, якщо у нас субсидія призначається для зареєстрованого, для домогосподарства, то для ВПО достатньо просто довідки про те, що якраз людина фактично проживає, отримала довідку про взяття на облік за цією адресою. І не треба тоді навіть укладати будь-якого договіру найми оренди. Проте, дуже багато у нас звертається, тому що у них залишилася ще субсидія за їхнім місцем проживання. А людина має право або мати за місцем реєстрації, або за місцем фактичного проживання. Тобто спочатку треба людині відмовитися від тієї субсидії і тоді вже звертатися за цією.
А можна ту субсидію сплачувати за ці комунальні послуги? Ні. Ну, можливо, можливо. Такого не передбачено. В принципі, ну, можливо. Це вже куди він буде витрачати ці кошти. Ну, в нас ВПО ще також отримують внутрішнє переміщення особи допомогу на проживання, як таку. Це працездатні особи, там 52 тисячі гривень. І дітки неповнолітні та люди з інвалідністю 3 тисячі гривень. Також ніхто не відміняв у нас компенсацію за розміщення ВПО, яке оформлюється через людину подає. Саме власник подає заяву через ЦНАПи, а вже розраховують управління соцзахисту. Це також за повний місяць, це 900 гривень на людину, що також є для сплати заборгованості, для якраз комуналки, це дуже такий вагомий внесок. І немає у нас обмеження, що або то, або то. Тобто людина має право і на компенсацію, і на субсидію, і на допомогу на проживання. Вона теж має ставати на облік до центру зайнятості? ВПО. ВПО. Всі ті самі умови, які для наших зареєстрованих, ті залишились так і для ВПО. Але ж у них є в цей період певний якийсь, можливо, допомога при народженні була за окуповану територію, або той же самий центр зайнятості, або навчання. Тобто ми все це враховуємо. Там дуже багато нюансів іде. Угу. Наскільки активно взагалі люди зараз користуються правом отримання субсидій? Можливо, стало більше таких бажаючих чи менше? Якщо брати минулий рік, то звернень у нас менше з приводу того, що вона в цьому році подовжена автоматично. А якщо брати саме при первинному зверненні, то так, саме от військовий час, можливо, страту якогось основного доходу, або люди, які є пенсіонерами та з якогось приводу звільнилися у них, тобто зменшився дохід, у нас, в принципі, за це тиждень, так, тільки по нашому району, це близько 100 людей, які первинно взагалі за 17 років існування субсидії, навіть більше, первинно виявили бажання отримати субсидію. Угу. Середній розмір субсидії, скільки отримують? Якщо люди? Брати, наразі розрахований тільки жовтень, це неповний опалювальний місяць, навіть незалежно від того, що не було вимкнене опалення взагалі в жовтні, ну, виключно це приватний сектор, тому що вони там вже самі регулюють, коли вимикають, розраховано 15 календарних днів, і середній розмір це близько 600 гривень саме на жовтень. Листопад ми будемо зраховувати десь 24-25 числа, коли вже отримуємо повністю всі, от там вже є нюанси по абонплаті, по вивізу сміття з цього місяця. Ми вже будемо розраховувати, коли отримуємо повністю всі тарифікацію, всі розміри провзносів з комунальних з організацій, що надають комунальні послуги. І, звичайно, вона буде вже варіюватися близько ну, 1500 десь буде на місяць, в залежності від складу сім'ї та розміру доходу домогосподарства. Якщо людина проживає, наприклад, 3 місяці в Запоріжжі і планує під час опалювального сезону переїздити в інше місто, наприклад, то приходиш і переоформлюєш субсидію, чи це можна зробити тільки зараз? Ні. Якщо людина буде приїжджати, але вона планує все-таки повертатися, то субсидію буде призначена зразу по квітень 2023 року, і вона має право її не переводити, оскільки картка у неї буде завжди з нею, вона зніме ці кошти і сплатить дистанційно за комунальні послуги. Ну, а я маю на увазі, якщо це зйомне житло, наприклад, і так, зняли? Якщо, так, якщо це внутрішньопереміщена особа, або це наші люди, які фактично винаймають якесь інше житло, то при переїзді їм наступного місяця треба обов'язково переоформлювати. Переоформлюєте за новим місцем з опалювального сезону постійно, так? Так, так. Якщо, якщо тільки переїзд, обов'язково, да, тому що саме факт, це дуже важливо, щоб людина мешкала. Як зараз взагалі працює ваше управління? Що змінилося? Який графік, режим роботи? Ну, якщо нема тривог, то все по-старому. З 8 до 17 всі телефонні гарячі лінії працюють, дівчата всі на містах, тобто прийом у нас здійснюється без питань, без проблем. Активно відвідують люди активно, зараз? Активно, активно дуже. Якщо взяти, наприклад, жовтень, це було майже лише ВПО, які оформили внутрішньопереміщені особи, то листопад, можливо, хтось вже почав просто отримати платіжки за жовтень місяць, і от зараз люди вже задумуються, як сплачувати на майбутнє, і, звісно, це дуже активно. То у нас завжди листопад, бо кожного року це найбільш активний листопад-грудень. До вас же ще в електронному варіанті, в так, онлайн-режимі? Через Дію, через Дію у нас звернулося понад 200 особ за минулих 2 тижні. Це лише тільки ваше управління? Тільки наше районне управління, да, воно у нас не дуже величке по субсидіантам, тому я думаю, що у всіх районах така сама ситуація. Ну, це так нормальна така кількість, якщо це стосується саме району міста, да, так? 200 так, осіб. Так. І вам зручніше через Дію працювати? Через електронні... Якщо підписано електронно кваліфікованим підписом і правильно все заповнено, то так, ми взагалі туди людину ніяк не викликаємо, а вже повідомляємо про прийняте рішення смс-повідомленням. Тобто зворотний зв'язок завжди існує.
З кадрами у вас зараз проблем немає, багато людей виїхали, а можливо, ви влаштували роботу. Я не можу сказати, що катастрофічно не вистачає, але, ну, наприклад, у нас є так відділі прийому, у нас є вакансія, і ми запрошуємо навіть ВПО, коли ми приймаємо, зараз зразу запитуємо, чи є вища освіта, це єдина у нас вимога, і як у вас іде з спілкуванням людей, тому що розумієте, що яка категорія до людини нас приходить, якщо людина має таке бажання, то будь ласка. Тобто можна і за субсидію, і за роботою. І за роботою, так. Дякую вам за корисну інформацію і вичерпні відповіді, які стануть, я думаю, в нагоді нашим глядачам. Дякую, що завітали. Дякую. Це була Лілія Примушко, заступниця начальника управління соцзахисту Олександрівського району. А я дякую вам за увагу, бажаю тихого вечора і ночі, бережіть один одного і до зустрічі на телеканалі МТМ.